Интересной конструктивной особенностью машины является то, что бензин здесь поступает из бензобака самотеком, охлаждающая жидкость от холодного горячего вверх циркулирует по законам физики, и масло разбрасывается специальными черепачками двигателя. То есть в этой машине нет ни одного насоса. Что их немецкий друг, та партнер, больше ніж за 40 років пройшов успішний шлях в розвитку демократії і тому недовіра щодо країни, яка започаткувала дві світові війни, минула та перетворилась на довіру і впевненість, що єдність Німеччини є не загрозливим, а стабілізуючим фактором для міжнародної спільноти. Здесь находятся два интересных вызова.